командир на Chicago Bulls. Побачимо, знайдемо, хто прийшов з наших. Так що можна заболіти, якщо залізти в воду, не тренований. Ну, у нас в атлеті всі тренували. Бачите, представників атлета, Водовський, Пащенко, Чебуров, це ж не всі. Да, ну що, готов? Займемося свято. Чого так не уверено? Перший підеш. Готов. Звертайтесь, Любчук Олександр, свято. Вашим людям. Да, підмазався, все. Да. Готов? Треба дружити, гроші є. Звичайно. Да. Народу ще більше стало. Побачимо, скільки бажаючих окупації. Да, поступила команда. Починати готуватися до походу. Зараз всі гуськом будемо передіватися, де знімати. А це напарник Пєті Чорного. Пєтя в кабінеті. Не підтримав шефа. Ну нічого, хоч прийшов подивитися. Це найсерйозніший наш генеральщик. Вже третій поход в нього, чи четвертий? Четвертий поход. Водовського другий. Шабуров, тебе скільки походів? П'ятий або шостий? Валерія Івановича 56-й поход. Да. А мене поход. Перший, я этот, як там кажуть. Давай, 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 все це вмін. Перший раз, як профан. О, тоже починаю роздіватися. Дівчатки пішли. А, вже голі пацани. Витюк, роздягаємося. Все, давай, підберемо. Зараз почнеться ще раз, будемо знімати. На, знімай нас. Да. Що? Все? Да, це попа Пеничука. Да. Хороша. Все повеселилося. Що, можемо бачити, ребята мало, Шабуров щось там хімічить, Пащенко вже вживає якісь заборонені напої. А де ти? Для понта. Ну, вже для понта взяв пляшечку. А це old school, старша школа. О, Шабуров, да, все, понятно, заміняє.